Вітаю вас! Інформаційна служба телеканалу АТВ об'єктивно про найактуальніші події регіону 18 листопада. Вівторка. Далі про таке. Фінансова ситуація у Сумах стабільна. Звітували на виконкомі міськради. Надійний тил української армії. Чим зарадити пораненим, знають сумські волонтери. Ветерани – військовим. У Сумах пройшов турнір з волейболу пам'яті загиблих бійців артполку. Незважаючи на складну ситуацію у державі, соціально-економічний стан обласного центру залишається стабільним. Про це йшлося на останньому засіданні виконкому. За словами заступника міського голови, завдяки правильним рішенням у сфері фінансів цей рік вдасться завершити без боргів по заробітній платі, а також з успішним виконанням більшості запланованих програм. Попри нестабільну ситуацію в Україні, у Сумах виконується програма соціально-економічного розвитку. Директор департаменту фінансів доповідає, у порівнянні з минулим роком показники знизилися несуттєво. Відтак, обсяг реалізованої продукції товарів та послуг склав 6,5 мільярдів гривень, що на 2% менше минулорічних показників. Поряд з цим реалізовується низка інвестиційних проєктів на промислових підприємствах міста. Довгу Галапаг України за рахунок італійських інвестицій відкрило новий модернізований цех з виготовлення пакувальних матеріалів для дитячого харчування. В планах підприємства – будівництво нового заводу, роботи по зведенню якого планується почати через 1,5 роки. Для відкриття підприємства «Гуалапак України» в Сумах було залучено 2 мільярди євро італійських інвестицій. Також інвестиційні проекти реалізовуються на заводі «Насосенергомаш», будівництво шихтового двору вартістю 21 мільйон гривень. Та на «Сумахімпромі» – реконструкція двох цехів та будівництво вузлу з виробництва сульфату заліза. Це більше 2,5 мільйонів гривень. Є і мінуси. У порівнянні з минулим роком кількість працюючих сумчан скоротилася більш ніж на 4 тисячі осіб, доповіла керівник департаменту фінансів і про виконання міського бюджету. Міський бюджет міста Суми виконаний в сумі 787 мільйонів 975 тисяч гривень. Це складає 71,4% затвердженого річного плану. На 47 мільйонів 894,4 тисячі більше надходження за відповідний період минулого року. Негативно впливає на соціально-економічний стан міста відсутність цьогорічної позички держави на виконання її делегованих повноважень, а також заборгованість заводу імені Фрунзе. На цьому наголосив заступник міського голови Віктор Волонтерець. Втім, зазначає, завдяки збереженню вільного залишку бюджету, до кінця року ситуація у місті залишатиметься стабільною. Ми передбачали це, і вільний залишок, який нас трамбували, вибачте за таке слово, розподілити, починаючи вже з березня місяця, ми цього не робили. Знаючи, що вільний залишок коштів, який у нас залишається, він може бути нам потрібен для того, щоб нам забезпечити в четвертому кварталі, а це завжди кінець року, фінансування всіх видатків, які вкрай необхідні. Ми сьогодні спокійно завершимо цей рік, і заборгованості не по заробітній платі в бюджетній сфері, не її фінансування в нас не буде. Що буде наступного року, заступник міського голови прогнозувати не береться. За його словами, це, зокрема, залежатиме від діяльності нової Верховної Ради, яка почне працювати наступного тижня. Дмитро Сімененко, Валерій Коваленко, АТВ. Сумські міліціонери після майже двомісячної служби в зоні АТО повернулися на рідну землю, щоб відпочити, зустрічали бійців, рідні та колеги. Довгоочікувана мить, і автобуси з нашими бійцями заїжджають до рідного міста. У близьких та рідних сльози радості на очах. Керівництво дякує за виконану з честю чоловічу роботу. Усталі, звісно, дуже. І дуже раді, що ми повернулися додому. Раді бачити рідних людей тут, які зустрічають нас. Раді, нарешті, почувствувати рідну землю. А так, всі здорові, всі живі, все нормально. В Сумах війна не чувствується, не чищається. Це відбувається десь далеко, щось нереальне, як будто б не в нашій країні. Попадаєш туди, все це чувствуєш на собі. Дійсно, це війна, дійсно, це взриви, це смерті. Хочеться, щоб це скоріше прекратилось.
нельзя так жити, нельзя так, щоб довго продовжалося. Роботи вистачало. Охорона громадського порядку, огляд автотранспорту на предмет перевезення зброї, протистояння бандитським угрупуванням на Донбасі. Очень переживала, каждый день Бога молила, чтобы вернулся живой-здоровый, чтобы все хорошо. Тем более у нас маленькие детки, поэтому пускай воспитывают. У нас двойня, 9 месяцев. Да. Саша и Маша. Кормилец нам нужен, поэтому хорошо понемножку, чуть-чуть защитил теперь. Пускай дом защищает. Після 10-денної відпустки міліціонери повернуться до звичної роботи на Сумщині. За матеріалами сектору зв'язків з громадськістю ОМВС України у Сумській області – АТВ. Надійний тил української армії. Чим зарадити пораненим військовим, знають сумські волонтери. Вони не словом, а ділом допомагають нужденним. Протягом вересня-жовтня громадському фонду Суми вдалося зібрати майже 75 тисяч гривень допомоги понівеченим бійцям. За ці місяці грошову допомогу отримали 17 поранених. Не час ділити героїв на земляків та військовослужбовців з інших регіонів країни. Заради допомоги і своїм, і сусідам наприкінці літа в обласному центрі з'явилась благодійна організація «Суми». І робота закипіла. Тепер можливо перерахувати гроші армійцям в інтернеті, зробити внесок в банкоматах, на місцевих аукціонах та концертах. Все до копійки йде на потребу поранених в зоні АТО. Якщо людина, наприклад, з Нетригайлова, і сім'я, там, батько чи дружина має їхати до пораненого і жити в Києві поруч з ним, да, то за який рахунок ця сім'я може це робити? Тому, відповідно, що коли ми допомагаємо, ми розуміємо, що, ну, можливо, це не під конкретні якісь медикаменти, да, але взагалі на потреби цієї сім'ї в даний момент, тому що, ну, їм ці кошти точно потрібні. Аби небайдужі сумчани мали гарантію, що їх не обдурюють, бо є численні випадки, коли кошти не доходять до адресатів, у фонді готові надати всю інформацію про нужденних, як от фотографії, довідки. Тут є унікальна база даних поранених. Щоб зв'язатися з координаторами, можна зателефонувати за номером 099-380-96-47 або знайти сторінку фонду «Суми» в соціальних мережах. Наша задача – це, в першу чергу, пошук ранених. Да, именно тех раненых, которым нужна помощь. И эта работа очень сложная, очень тяжелая, потому что это, в общем-то, информация засекреченная почему-то. И мы тут работаем во всех направлениях. В средствах массовой информации услышали фамилию. Одна бабка сказала, уже напрямую люди звонят. З хати по нитці, сирота у свитці. За таким принципом працює громадський фонд «Суми». Если мы идем в Европу, да, если мы хотим жить как в западном мире, там каждое предприятие, там большие фирмы, они считают за честь, да, заниматься благотворительностью. Чтобы не мы шли с протянутой рукой, а чтобы к нам приходили и давали эту помощь ежемесячно, там, ежеквартально. Пусть оно идет, пусть немного, но пусть вот эти деньги, они будут постоянными, и не зависит от того, будут, а тем более люди наши, они выдыхаются. Весь Майдан на себе вынесли. Армію виносять, ранених виносять. Координатори фонду говорять, допомога приходить, звідки не чекають. Натомість чиновники закривають очі на прохання. От них я допомоги поки що не бачила. Просто такої чоловічої, там ні піар, ні перед виборами, там ще, а от просто чоловічої. Щоб були, щоб прийшли, там принесли гроші, або через счет і так далі. От хотілося б, у нас фонд «Суми» називається. Коли тисячі українців на межі життя та смерті, сподіватися варто лише на себе. Причетним до порятунку може стати кожен. Двері для благодійників відчинені завжди. Не обов'язково нести щось дороге та велике. Якщо говорити про допомогу безпосередньо бійцям, які зараз на Сході, то звісно, що можна. Можна купувати речі. Більш того, у Юрія Сінька і у Андрія, в них є, якщо не помиляюсь, принаймні точно була екселівський файл, в якому є ось ці постійні потреби. Вони постійно в групі Фейсбуці «Підтримка Артполку», вони вивішують всі потреби, які необхідні. То відповідно, що можна прийти. Можна безпосередньо прийти з грошима, запитати, що треба, і тут же піти, купити і віддати. Ніна Паустовська, Сергій Матенко, АТВ. Ветерани військовим. У Сумах пройшов турнір з волейболу пам'яті загиблих бійців 27-го реактивного полку. Участь у ньому взяли ветерани спорту. Всього 6 команд, 2 з яких – жіночі. У чоловічому фіналі стосунки між собою з'ясовували команди Сум та Сумського державного університету. За їх протистоянням уважно стежить невеличка армія вболівальників. Найактивнішого з них чути здалеку. Спокійно, граємо. І давай красиво! Молодці, Сумці, граємо.
Любов входить у трійку кращих вболівальниць України. Цей титул жінка отримала заслужено, бо вже багато років лишається вірним 12-тим гравцем для своїх спортсменів. Дуже переживаю за команду Сумського державного університету. Дуже їм допомагаю, скажімо так, психологічно. Ну, я думаю, що вони зрівно на Україні кращі. Чи то глядацька підтримка зробила свою справу, чи злагоджена командна гра, але перемогу у матчі святкують політехівці. Фінал вийшов яскравим і безкомпромісним. Боротьба точиться за кожен м'яч. Ті, кому за 50, демонструють на паркеті зовсім юнацький запал і жагу до перемоги. Приблизно за годину волейбольних баталій стає відомий результат. Команда викладачів обіграє Суми за рахунком 2-1. Не вистачило здоров'ячка, їй трошки не вистачило. А так, взагалі, вони немного зіграні. Ми отримали удовольствие, і люди, і ми отримали удовольствие. Але головне, як говориться, участь. Мені, кстати, вже 62 роки. І на протязі останніх 45 моє життя пов'язане з волейболом. Такі турніри обов'язково потрібні, тому що спорт, волейбол – це здоров'я. Окрім оздоровчої, у турнірі ще одна місія – духовна. Свою гру спортсмени присвячують нашим землякам, бійцям 27-го реактивного полку, загиблим і тим, хто нині на передовій. Приємно, що саме така жива людська пам'ять о наших воїнах зібрала сьогодні тут людей. І що люди пам'ятають. Вважаю, що ветерани цієї прекрасної гри показують урок нашому і громадянському обществу, і нашій новій владі о тому, що тільки командна гра і слажена командна гра може привести до перемоги. Подібні турніри пам'яті – перша та не остання ластівка, обіцяють організатори. Ми запланували ще провести в грудні жіночий турнір, благодійний турнір ми його зробимо. Теж присвячений нашим землякам, які воюють в зоні АТО. Взагалі, напрямок діяльності федерації нашої – це, безумовно, підтримка дитячого, юнацького волейболу, волейболу майстрів і, безумовно, підтримка ветеранського волейболу. У підсумку змагань золото і срібло дісталися командам з обласного центру, а от бронзові нагороди повезуть додому тростянецькі ветерани волейболу. Окрім чоловічої, відзначилася їх жіноча тростянецька команда, яка здобула на турнірі перемогу. Анна Світлична, Руслан Павлов, АТВ. Місто очима молоді. В обласній науковій бібліотеці відбулася виставка проєктів майбутніх архітекторів. Преддипломні роботи студентів нової спеціальності Сумського будівельного коледжу заслуговують на увагу не лише професійних зодчих. Критий велотрек разом із підземним паркінгом, рестораном, роздягальнями, майстернями та усім необхідним для тренувань. Такий проєкт розробив студент 4-го курсу Євген Мартиненко. Юнак сам полюбляє ганяти на велосипеді. Звідти й ідея втілена в ескізі. Я його запроєктував на місці між вулицею Кірова і Прокоф'єва, так як з'їжджати з Кірова на Кіровський мост на Прокоф'єва, там мост йде на Кірова, а там я запроєктував мост віддільний на велодром. І там, де зараз дачні поселки, там він буде стояти. Натомість Марія спроєктувала бібліотеку. Вона має знаходитися біля Олександрівської гімназії. Футуристичний, на перший погляд, стиль насправді легко втілюється в екологічних матеріалах. Структура біонічна, зроблена з дерева і покрита поліуретаном. Дизайн теж повторює такі ж форми, все округле таке, м'яке, нічого вириваючого, такі цвітів немає, щоб нічого не відвлекало. Своєрідна експозиція – результат підготовки майбутніх архітекторів до захисту дипломів. Студенти вже спроєктували житлові будинки. Нині ж отримали завдання створити ескіз нежитлової будівлі. В іншому обмежень не мали. Молодь пропонує те, що от їм недостатньо. От, якщо ми бачимо, що зараз дуже велика кількість молодих людей пересіла на велосипеди, то наші молоді архітектори пропонують для міста нашого, для нашого міста велотрек. Стратегія преподавательского состава нашого коледжу строительного – це именно всі роботи, які проєктуються именно на території міста Суми. Это позволяет, в первую очередь, решить процесс обучения к реальной среде. Ну и, естественно,
в дальнейшем эти проекты могут быть использованы, адаптированы уже и спроектированы, построены уже в нашем городе. Три найкращі роботи були відзначені грамотами обласної спілки архітекторів. Всі інші учасники виставки, а в ній було представлено 9 робіт, отримали подяки від викладацького складу. Професіонали галузі відзначили, проекти мають усі шанси бути втіленими в життя. Ярослава Тюбка, Віталій Вірченко, АТВ. На цю годину в мене все. Свіжу інформацію ви завжди можете знайти на сайті нашого каналу www.atv.sumy.ua. Про сюрпризи Небесної канцелярії розповість моя колега Яніна Стоєн. Дочекаєтесь. Дякую, що з нами. До зустрічі.